Підвищення кваліфікації. На фронті наші захисники таке теж практикують. Удосконалюють навички у перервах між боями, по суті, перебуваючи всього за кілька кілометрів від лінії фронту. Наш наступний сюжет, підготовлений спільно з кореспондентами військового телебачення, про те, як працюють у тандемі оператори новітніх дронів та стрілки старого перевіреного міномета. Слава Україні! Між боями наші бійці навчаються, змінюють кваліфікацію та обмінюються бойовим досвідом. Сьогодні воїни 103-ї бригади вивчають роботу 120-мм міномету, який добре показав себе на фронті та влучно відпрацьовує по окупантах. За плечима Олександра – служба в Московському військовому окрузі. Там ще за радянських часів був навідником системи ППО. Нині, каже досвідчений боєць, стало набагато легше орієнтуватися на місцевості завдяки системі GPS. Так як ми виставимо міномет, залежить життя людей, які знаходяться на передньому краї. Тому що ми робимо постріл за 3 кілометри від передової. Кожному пострілу передують ретельні розрахунки. Якщо ми помилимося в розрахунках, може снаряд прилетіти на наші окопи, де є наші побратими. Тому воно дуже важливо, щоб снаряди падали в ціль, ми мусимо вибірати їх 10 разів відміряти, один раз відрізати. Виявляти цілі мінометникам допомагають розвідувальні дрони. Сучасні пристрої компенсують похибку дещо застарілої зброї. Це є квадрики, які дозволяють визначити, де знаходиться, виявити ворога і відповідно точно скоректувати роботу міномета по ворогу. Тому ця зброя, вона має своє право на життя, має відповідно потужність, бо 120-мм міномет – це є міна 16 кілограм, це є досить потужна зброя. Усю потужність цієї зброї наші співбесідники готуються направити в бік російських окупантів. Навчання проходять у безпосередній близькості до ворога. А отже, будь-якої миті може з'явитися нагода відточити вміння у реальному бою. Юлія Жуховська, Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».